Доброго ранку! На годинок у 7.30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. День працівників морського та річкового флоту відзначили у Миколаєві. Першими святкувати розпочали портовики. У дворику художнього російського драматичного театру зібрались працівники Миколаївського морського порту. Сьогодні зібралося багато ветеранів, робітники, запрошені стивідорні компанії, представники стивідорних компаній і керівники, які органи влади, які разом відсвяткують сьогодні це свято, будуть нагородження, будуть приємні миттєвості для людей похилого віку, для всіх, хто прийшов на сьогоднішнє свято. Захід розпочали зі внесення прапорів. Сцени гості вітали працівників порту зі святом, дарували подарунки та відзначали грамотами і нагородами найкращих працівників. За зразкову роботу звання почесного портовика отримав слюсар-ремонтник Петро Миколайович Паламар. У Миколаївському морському порті чоловік працює вже 26 років. Получати награди завжди приємно, і коли тебе пам'ятають. Хотілося б, щоб більше приходило. Отримувати нагороди завжди приємно, і коли тебе пам'ятають. Хотілося б, щоб більше приходило молоді, якій можна було б передати свій досвід, оскільки зараз молодь не знає, куди себе діти. І чомусь навчитися можна лише під чиїмось керівництвом, щоб розказали, показали. Тому що у кожній професії є своя специфіка. Підтримати Петра Миколаєвича прийшла його дочка Ганна. Дівчина постійно вболіває за батька. Пишаюсь тим, що його нагородили такою почесною відзнакою. І сьогодні, збираючись на це свято, багато моїх друзів, колег вітали мене щиро з цим святом. Тому що я вважаю, що це і моє свято також. Ну, я вважаю, що це одна з найбільших галузей, яка залишилась в нашій області, яка працює на благо нашого міста та області. Багато заводів позакривалися, не будують ні заводи. Порт – єдина надія на наше місто. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві впроваджують європейські технології. Представники естонської компанії організували для співробітників міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» презентацію сучасного методу реконструкції трубопроводів. Зараз починаємо монтаж так званого пакера. Ця технологія дозволяє забути про традиційні методи капітального ремонту трубопроводів, які використовують в Україні. Для цього потрібно викопувати ями, руйнувати газон, руйнувати інфраструктуру, та яка є. Ця технологія дозволяє цього не робити. Тобто в нас, виходить, є два колодязі, через яких пропускається спеціальний рукав з скловолокна. І завдяки ультрафіолетовим лампам він пластифікується. Тобто в нас виходить повністю нова труба в трубі. Безтраншейна реконструкція трубопроводів за допомогою полімерного рукава дозволяє використовувати труби не менше 50 років. Такий результат досягається завдяки будівельному матеріалу, з хімічно стійкої складканини німецького виробництва. Застосування можливе за будь-якої глибини залягання трубопроводу. Технологію безпечно застосовувати не тільки з каналізаційними трубами, а й з трубами питної води. Якщо є традиційна технологія, ми міняємо трубу, її обов'язково потрібно хлорувати, для того, щоб не було бактерій і щоб вона не попадала споживачу. А завдяки нашій технології, завдяки ультрафіолетовим лампам, ці бактерії зразу зникають, і цим вона виходить екологічніша і не забруднює воду різними хлорованими речами.
Генеральному директору міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борису Дуденку ідея проєкту подобається. Перспективи осяжні, перспективи їх можна досягнути, але за умови фінансування з будь-яких джерел, або з міського бюджету, або з державного, або залучення якихось інвестицій кредитних і таке інше. Але говорити про співпрацю з європейцями поки зарано. Все покаже експеримент. Все покаже експеримент. Ми скажемо свої зауваження. Ми будемо пропонувати ще попрацювати ще в декількох місцях, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ця технологія придатна для нас. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 8:00. Не перемикайтесь.